нас. Сьогодні до нас в книгарню завітав Ігор Западенко, журналіст, фотограф, популяризатор історії міста Хмельницького, член Національної спілки краєзнавців України та заступник директора історико-культурного проповідника Межевич. Дякую, Ігоре, що прийшли до нас та зачитаєте цікаву лекцію про Проскурів і Першу світову війну та його участь у цій війні. Дякую книгарні за таку можливість, і сьогодні це саме цього дня, це дійсно ось така подія, можливо, якої я чекав досить довго, саме через ту можливість показати те і розказати те, про що я буду сьогодні говорити. І зробити це саме цього дня. Чому так? Я про це розповів вже трошки далі. Ну, але загалом, що стосується Першої світової війни, яку свого часу, коли ми вчили історію в школі, називали імперіалістичною, потім, яка переросла в гражданську і так далі, яку ті, хто воював на тій війні, називали Великою війною, а той проклятий царський режим її називав Второю Отечественною і так далі. Дуже багато було всяких назв, але дійсно перша, це Перша світова війна. І дійсно це була війна, яку до того часу не знало людство. Тобто за своїми масштабами, за своєю жорстокістю, за тими подіями, які вона викликала у своїх назвах. Але сторіччя початку Першої світової війни у 1914 році, воно минуло абсолютно непомічено. Чому так? Тому що на той момент, у 2014 році, ми усі хочемо того чи ні, ми виявилися втягнутими у розв'язану іншу війну, яка була несподіваною, яка війшла у кожен наш дім і яка триває і досі. Але ж дійсно ми маємо звертатися до подій давньої історії, щоб можливо знаходити якісь паралелі, якісь аналогії, розуміти, що відбувалося тоді і що може відбуватися у майбутньому. Але наша сьогоднішня тема, вона стосується не політики, а саме історичних подій. І саме того, як ці події тієї Великої війни 1914-го і подальших років торкнулися нашого міста Проскурів. Що собою Проскурів являв напередодні, в попередні роки, перед Першою світовою війною? Я обіцяв, що сьогодні під час лекції будуть такі невеличкі елементи квесту, і я маю дотриматися цієї обіцянки, тому я попрошу, певно, що я пані попрошу у вас, біля вас по ліву руку є поличка така, з тієї сторони поличка з різними виданнями. І знайдіть, будь ласка, там книжку Олександра Купріна, Олександр Купрін «Малое собрание сочинений». Можете, будь ласка, допомогти, хто побачить, знайдіть «Малое собрание сочинений». І ви знайшли. І там є повість «Поєдинок», яка написана саме Олександром Купріним за враженнями його служби чотирирічної у Проскурові. Знайдіть, будь ласка, відкрийте сторінку 92-го, і ось там останній абзац, який починається знизу, і от прочитайте от в бідному єврейському містечку і так далі. Що писав Купрін про Проскурів на той час? Прочитайте, будь ласка. В бідному єврейському містечку не було ні одного ресторана. Клуби, як воєнні, так і гражданські, знаходились в самому жалкому запущеному виді, і тому вокзал служив єдиним місцем, куда обыватели ездили частенько покутить, и встряхнуться, и даже поиграть в карты.
ездили туда и дамы с приходу пассажирских поездов, что приходило маленьким разнообразием глубокой сути провинциальной жизни. Дякую, дякую. Будь ласка, можна її поставити. Але я маю вам сказати, що те, що ми почули про такі бідне єврейське містечко, в якому не було жодного ресторану і так далі, це вже написано не про проскурів часів перед Першою світовою війною. Купрін служив з 1890 по 1894. Місто за той час до 1913-14 року зробило великий такий крок в своєму розвитку. І у 1913 році, перед саме цей останній мирний рік перед Першою світовою війною, Проскурів був досить великим і досить розвиненим економічним і соціальним центром Подільської губернії. Ну, варто сказати, що, наприклад, за чисельністю свого населення, за ростом чисельності населення, Проскурів був рекордсменом. Тому що, якщо ми порівняємо зростання населення міст Подільської губернії від 1861 року, а що тоді, до речі, відбулося? Скасування кріпацтва. До 1913-го, останній рік мирний перед війною, або ще що, 300-річчя так званої династії Романових. За цей час населення міст Подільської губернії зросло у 2-3 рази, за винятком двох міст. Це Вінниці, яка збільшилася у числі обивателів в 5 разів, і Проскурова, абсолютний рекордсмен, в 6 разів зріс у населенні. Ресторанів на той момент, до речі, сказати, якщо міряти ресторанами, не було ні одного на час Купріна. Ресторанів було щонайменше 9, не рахуючи там харчевин і так далі, тому подібне, от таких от інших закладів. Маса готелів і так далі, економічне життя, заводи, які розміщуються тут, Беріша, Ашкеназі, Соломона, Маранца, Цукровий і так далі, тому подібне. Чому так? Тому що залізниця, яку сюди провели у 1870 році, дала завдяки цим комунікаціям великий розвиток економіки. Тут почалася зернова торгівля, тут почалося великий такий економічний там рух коштів і так далі. Ну, до речі, рух коштів завжди це приманює людей, які хочуть любителі, так би мовити, красивого життя і так далі. От, і, до речі, є така версія, що навіть зять або, швидше, свояк імператора Миколи ІІ, герцог Петро Ольденбурзький, чоловік його сестри Ольги Олександрівни, коли та приїжджала шифинею до 12-го Київського полку до Межибожа, то саме до Проскурова він приїздив для того, щоб тут гарно пограти в карти. Тому що, як кажуть, страсть в його в житті була одна, як кажуть, ну, шпільман, як у нас кажуть, і громада. Тільки всього. Але знову ж таки, дуже-дуже-дуже багато, як кажуть, коштів, людей і так далі. Тобто Проскурів ми бачимо вже не таким вже забитим містечком. І навіть готель «Континенталь», це той, який існує і досі, на першому поверсі якого знаходиться зараз музей-студія «Фото мистецтва», він побудований купцем Сімхою Васерман, у розрахунку на те, що скоро у Проскурові відкриється консульство Німеччини, а дійсно були перед Першою світовою війною такі плани для того, щоб сприяти цим торговим операціям, що відкриється це консульство, що тут буде багато іноземців і так далі. Проскурів піднімався, розвивався. Перша світова війна перекреслила усі ці плани. Ну, до речі, щодо Проскурова, військова складова тоді в основному окреслювалася 46-м Дніпровським піхотним полком, тому в якій служив Купрін. Це, до речі, на фото це полкова церква 46-го Дніпровського піхотного полку. І так само церква 12-го Уланського. Це основні підрозділи, які базувалися на, власне кажучи, мілітаризація Проскурова, вона тим закінчилася. Ну, власне кажучи, у 1914 році, 28 червня у боснійському Сараєво студент 19-річний Гаврило Принцип вбиває ерцгерцога, тобто наслідника австро-угорського престолу Франца Фердінанда.
І тоді там починається просто ціла лавина подій, яка міняє абсолютно життя всієї Європи, міняє життя нашого Проскурова. Але треба сказати, що обстановка у Європі на той час була не така вже і спокійна. На той час вже виникають альянси, тобто Атланта, четвертий союз або союз центральних держав, тобто Італія, Угорщина, Німеччина, Антанта – це Росія, Франція і Велика Британія. Поляризується політика між державами, напруженість зростає і так далі. Можна багато про це говорити, але ця напруженість доводить до того, що після анексії Боснії, у боснійському Сараєво, оцей самий, як сказав Гаврило Принцип, як його звали студент, вбиває на вулиці під час проїзду Франца Фердинанда і його дружину. Оце на фото, це сцена сфотографована, фотографів було багато, зафотографували саме його затримання. У 1989 році, 7 серпня, у свій 25-й день народження, у Сараєво, саме на тому місці, там, де зараз зроблений такий пам'ятний, такий бронзовий відливок, ніби тих ніг, де стояв Гаврило Принцип, який стріляв Франца Фердінанда. В свій 25-й день народження сталося так, що я стояв на тому місці. І я намагався уявити, що він бачив, чи через прицвіт, чи загалом, що він відчував. І в той момент я спало на думку, що я знаходжуся там, звідки почалася Перша світова війна. 75 років у той день було. Думаю, мені 25. А коли мені буде 50? Що буде? А коли мені виповнилося 50, то наша країна була вже в стані іншої війни. Ну, хочемо того чи не хочемо, але Росія є стороною цієї війни, яку, певно, що варто вважати третьою світовою. Ну, не тільки Росія. Росія, Європа, знову ж таки, все перемішалося, все змішалося між собою. Ніколи не думав, що так буде попереду. Ну, це те саме Сараєво, бачите того молодого чоловіка, який там стоїть, трошки помінявся з того часу. Ну, а на той час, коли почалися ці бойові дії, звичайно, ну, там сталося так, що з 1 по 6 серпня 1914 року Німеччина, головна сторона цього конфлікту, встигла оголосити війну Франції, Англії, Росії, основним членам Антанти і так далі. Ну і почалася війна на фронтах, почалася війна десь в такому, як кажуть, ідеологічному просторі. Ну і ось так приблизно бачите, як собі уявляли англійські карикатуристи, тобто зі сторони Антанти уявляли. Європу малювали такі карти, де там російські ведмеді, британські такі от вояка. І так далі, вони всі борбуть у тих клоунів з орлами німецьких, австро-угорських і так далі. Іспанія десь сидить, бачите, там спостерігає в бінокль, що там відбувається. Це так уявляли карикатуристи англійські. Трошки інакше це бачили карикатуристи німецькі, які не відставали від тих всіх подій. Бачите, ось тут Кайзер такий, от, хоч озброєний, але такий позитивний, такий класний, він визволитель, він іде вперед. З ним, от, наприклад, цей австро-угорський вояка якийсь, от він також таких, хто там у нас такі свинки, там Сербія чи ще хтось, от, ну всіх, от, коротше кажучи, всі там тваринками своїми малювали. І ось цей, от, кажуть, Росія, цей генерал Мороз і так далі, на бочці з динамітом стоїть Микола II. Ну і, зрештою, кожен один на одного малював те, як бачив. На чиї карикатури дивимось, тому і віримо. Але розуміємо, що воювали всі проти всіх. Ну, добре, але наш край, реально, наш Подільський край, Україна і так далі. Як вони, яке місце займали у тій війні? Ну, от, наприклад, на час початку війни, така от карта, рух фронтів і так далі, ми бачимо Австро-Угорщина, Німеччина і так далі, Польщі ще тоді немає, Австро-Угорщина і поглинає, Російська імперія, Румунія. І ось все поле бою, воно, як кажуть, рухається, ці фронти рухаються от в цьому проміжку.
Що можна сказати? Що театром бойових дій у Першій світовій війні та у Другій світовій війні основним театром бойових дій була Європа, а полем боїв була Україна. Щоправда, в Першій світовій війні нам пощастило. Тому що, ну, коли сказали, я трошки поправив, коли сказали, що я маю розказати про бойові дії Першої світової, які були у Проскурові, не було у нас бойових дій. Ми були першою тиловою лінією. Де знаходився Проскурів? Проскурів, ось, бачите? Там стрілочка показує. Ось наш Проскурів. Тобто, тут що тут у нас знаходилося? Тут знаходилися, значить, запасні районні частини, тут знаходилися лінії, тут склади постачання, всі комунікації, тут знаходилися госпіталі, тут знаходилися ті запасні райони, куди відводили запаси ці частини на відпочинок, переформування, комплектування і так далі. А всі бойові дії, вони відбувалися, починаючи від Збруча, ну, як тоді казали Росії, в Галіції, але це, строго кажучи, це не була Галіція, Галичина. Галичина повністю. Галичина, вона трохи далі. Це Західне Поділля, Тернопілля, це Галичина. І знову ж таки, там відбувалося все. А Проскурів, він мав, оскільки він мав таку велику військову інфраструктуру до того, він мав роль того опорного району, від якого планувалися і робилися всі основні бойові наступи, ну, операції, наступи і так далі. І таким, ось бачите, широким фронтом, який сягав від, ну, це, до речі, от весь фронт Першої світової війни, він ділився на чотири фронти. У нас Україною проходив Південно-Західний фронт. Кожен фронт ділився на його складі було 5 армій. Армії ділилися на корпуси і так далі. Ну, головне, от 5 армій у нас тут знаходилося. І в основному це в нашому районі, від нас діяли це 7-ма і 11-та армії. Ну, знову ж таки, що собою являв в той час наш Проскурів? Найперше, що нам відомо, нам відомо, до речі, дуже мало. Тому що, дивіться, після того, після Першої світової війни, ось цей весь вир або громадянської, або української революції, як її не називайте, але з 17 по 21 рік, точніше по 20-й, тут у нас влада військовим шляхом помінялася 14 разів. Тут були всі, кому завгодно, яке місиво тут було. Про яке збереження якоїсь інформації ми можемо говорити. Це страшне. Потім Друга світова, Велика Вітчизняна. Що тут було? Знову ж таки, це багато в чому стало. А після того хвиля урбанізації, яка почалася наприкінці 1960-х і закінчилася перестройкою у 86-му і так далі, потім економічною кризою, вони також багато в чому місто поміняли. І ніхто не звертав уваги на ті події. Ну, а ті люди, які мали би це згадати і могли би це згадати. Проскурівчан, їх, я вам хочу сказати, що вже в 1989-90 році, за такими неофіційними даними міліції, наприклад, їх залишалося не більше 5%, зараз набагато менше. Хто може згадати ті події? Тому це все вловлюється буквально за такими копинами. І одною з крупинок, яка таких невеличких, але досить таких опрацьованих, до речі, вже тем, це є саме тема госпітальна. Госпіталів, певно, що тут було не один і не два. Але найвідомішим є той госпіталь військово-польовий, який у Проскурові організувала Ольга Олександрівна Романова. І ось це саме фото з цього госпіталя, і ось тут ми бачимо цю жінку в такому медичному повчасному вбранні. Хто це є? Ольга Олександрівна Романова. Велика княгиня, рідна сестра Миколи Другого. Чому саме Проскурів? Чому саме так? Тут є певна історія, яка пов'язує Проскурів, Меджибіт, Петербург і так далі. 12-й річ в тім, що Ольга Олександрівна Романова, яка була видана заміж 19 років за того самого Петра Одинпроскурова, за якого я вам казав, що їздив шпіль до Проскурова, певно, що. Вона
ну це був такий шлюб дуже нещасливий. І через кілька років вона зустріла Ніколая Куліковського, ротмістра, з яким вони познайомились, який в подальшому був адвокатом її чоловіка. І між ними дійсно було велике, але таке платонічне кохання. Вона просила розлучення у свого батька, тільки брат міг дати, і оператор міг дати розлучення. Вони постійно щороку приїжджали до Меджибожа, оскільки вона була шефинею 12-го Київського гусарського полку. Звичайно, туди приїжджали Петро Дренковський, Ніколай Куліковський, приїжджали вони сюди. Але це вже окрема історія, яку, якщо буде можливо, я розкажу іншим разом. Так от, для того, щоб бути ближчою і дійсно робити корисну справу для, в тому числі для відбуту свого коханого Ніколая Куліковського, який в той час серед гусарів кінноти воював, починаючи від Чернівців до Луцька, їх підрозділ перекидали і так далі, час від часу було в Просковії. То вона в Просковії зробила цей розкид за допомогою свого брата, імператора Ніколая. І оце от вона на фотографії в тому самому Просковійському госпіталі вона. Що у нас зараз від нього залишилося? За крупинками доводиться, звичайно, це все збирати. Але ось це, ця фотографія, одна із небагатьох. Цей будинок, який досі ще існує, хоча і доліпили, і переліпили, і багато до нього всього. Ну, бачите, ось ці такі вози, так далі, на яких знаходиться хто? Поранені. От їх десь привезли до лікування до госпіталю. Оце йде розташення поранення. А цей будинок атрибутується, втім, не дасть мені збрехати, наскільки варто це було зробити, наскільки на форумах наших такі були, як кажуть, сперечання і так далі, за деталями це все робилося окремими. Але цей будинок атрибутований як будинок на вулиці Купріна, 54. Дійсно, це саме на Дубовому, саме в тому районі, ще залишаються ці армійські побудови, які є ще з часів до Першої світової і Першої світової війни. Ну, а що ж її брат Ніколай II? Знаєте, виходить так, що дійсно, як би нам дійсно дуже би хотілося знати історію тих простих людей, які жили, пережили, або їх діди-прадіди пережили ось ту ті війни, революції, пережили тут всі зміни влад, всього-всього. Але знаєте, це було настільки важко з них від них почути, а коли вже покоління пішло, ти вже нікого не запитаєш. І тому доводиться починати історію, знаходити історію з історії тих якихось ну, правителів, когось іншого, тих, кого дійсно це фіксували, фільмували і так далі. І от подивіться, будь ласка, на це фото паровоз і придивіться такий пояс зустрічі. Скажіть, будь ласка, ось цей от чоловік, кого він вам нагадує? Саме так. Саме так, це є імператор і на той час головнокомандуючий тих руської армії Микола II, Ніколай II, імператор російський. Він з когось вітає за руку, туди їх зустрічають. А зустрічають його де? Зустрічають його у Проскурові, куди він приїхав для інспектування тилових частин 13 квітня 1915 року. Його зустріли тут на станції, після того він сів до свого автомобіля, який був привезений. Бачите, от такий цікавий, класний, такий висококласний Руссобалт. Дуже не видно тут ну, такі деталі, фото трошки не дозволяє. Ну що змогли, то і здобули. Але цікава емблема ось тут на радіаторі цього автомобіля. А хто знає, до тих, ну, тих до революційних часів. Якою емблемою була, яку емблему була мала марка Руссобал? Найцікавіше, цією емблемою була свастика. Правда, не похила, а пряма. Цією емблемою в колі була свастика, і тоді їй не надавали того значення, якої їй надали націонал-соціалісти Гітлера. Ну, це так, просто така от деталь. І от далі, на цьому автомобілі, проїхавши через Проскурів, от тут на фото мешканці Проскурова, які зустрічають свого государя,
вони це от цією дорогою вони їдуть куди? Їдуть до Кам'янця Подільського, а тобі до під Ярмолинцями і так далі, як пише він у своєму щоденнику. Але скажіть, будь ласка, чому ми не бачимо зараз міста? Чому це якісь такі, от бачите, якісь там бараки, барак чи склад і так далі? А от відповідь на це нам дає, якщо придивимось до цих, наприклад, до цієї фотографії. Тіні, які, знаєте, для дослідників все має говорити, навіть тіні, які є тут. Якщо вони проїхали ранком близько 10 годин, як каже щоденник, то це тіні, які йдуть із півдня, із південної частини. Це означає, що вони розвантажились не на стороні вокзалу, там, де ми звикли, а на стороні сюди, ближче до пивзаводу. І потім оце от вітання відбулося, і далі з сучасною вулицею Купріна окружною вони проїхали, проїжджаючи там мимо нашого сьогоднішнього танка, там де поблизу я там за 300 метрів живу, і поїхали вулицею Кам'янецькою, поїхали на Кам'янець. Ну там кілька днів, повернулися звідти, є навіть телеграма, яку він любезніший Олександр Федоровні звідти із свого вагону відбив із станції Проскурів. От, ну, такі невеличкі деталі, які по крупинках ми збираємо. Ну, а далі, знову ж таки, міняється ситуація вже в 1916-1917 році. Проскурів вже, кажуть, набагато ближче до зони бойових дій, але все ж таки їх тут не відбувається, слава Богу. Знову ж таки, це опорний запасний район. Що відбувається у 1916 році, пов'язаного із нашим містом? Насамперед, це прорив Брусілова, Брусиловський прорив влітку 1916-го, або, як його її називали, Луцький прорив. Брусиловським проривом його вже перейменували у радянські часи, в основному чому? Тому що Брусилов, який був на той час головнокомандувачем Південно-Західного фронту під час революції і так далі, він перейшов на сторону більшовиків і він став більшовицьким генералом. Я тут, чесно кажучи, не пам'ятаю, в яких там званнях і так далі, але рівень генерала і так далі, це тоді було. Ну і знову ж таки, але ж подивимось, наскільки оці от лінії фронтів, бачите, раніше вони гуляли десь там от по Галичині і так далі. Але ж тут вони вже підходять набагато ближче до Збруча, а навіть в останній момент, коли після Тернопільського розгрому червня-липня 1917 року, вони вже навіть заходять за Збруч в районі Сатанова, вже навіть австро-німецькі війська, вони наближаються сюди. Але фактично, слава Богу, вони не доходять до Проскурова, Проскурів, який знаходиться, ось бачите, знову ж таки, стрілочка нам показує. І щодо тих свідчень матеріальних тієї частини історії, серед того, що ще вціліло у Проскурові, наприклад, ось впізнаєте цей будинок. Тільки відкиньте від нього ось це крило, прибудоване пізніше. Адміністративний будинок, дитяча міська лікарня, після того це наш будинок урочистих подій, наш ЗАГС. Ось він є. Так от саме у цьому будинкові знаходився штаб Брусилова, головнокомандувача Південно-Західним фронтом. Ну, а ось наступне фото, це буквально фото два тижні тому, майже два тижні тому, у нас у Меджибожі, я вже, бачите, я вже між двома містами ментально, я кажу, у нас у Меджибожі, хоча, власне кажучи, проскурівчаним був я і буду. От, у нас у Меджибожі відбувалася реконструкція саме Луцького Брусиловського прориву. Це учасники клубу із Вінниці, клубу «Жива історія», які у нас у лютому, 4-5 лютого, робили реконструкцію бою під Крутами, ще інших епізодів 1918-19 років. А ось так вони всі, як кажуть, преобразилися. Ну тут Євген Іванов, або як його Шерман, його більше знають, такий колоритний, то він червоний. Командир, причому такий авантюрист, такий оторочений хутром, такий от тужурці з таким на банті, такий тут орден і так далі. Ну тут в нього найцікавіше на портупеї. Такий чохол у нього є шкіряний, циліндричний. Виявляється, що в нього там? В нього там стакан.
каже, ну, а питаючи, чого ж ви такий образ? Він каже, ну хтось же має і поганих грати. Хоча хто його знає? Знаєте, тут таке, тут добрий, тут поганий, власть міняється, будьоновка і так далі, кілька комплектів форми, і можна відіграти будь-яку війну. Коли телевізійники запитали, знаєте, кажуть, а як же ж, ну нам же ж треба і тих, і УССів, і денікінців, і так далі, а вас ніби мало. Вони кажуть, а у нас тут кілька комплектів форми є. І тут Олег Григорович, наш комендант фортеці, десь, до речі, його не бачив, він десь тут був, каже, о, так, і каже, і тут я зрозумів суть тієї війни. І дійсно, воно таке є, власть міняється, будьоновка і так далі. Але більше Михайло може розказати, тому що саме він серед січовиків саме був, він також є реконструктор, саме він був в тому, в тих, в тій реконструкції, в тому бою. От. Ну, але ж знову ж таки, війни не буває, як кажуть, з однією стороною, а в Першій світовій було набагато більше. І от, будь ласка, це вже австріяки, це вже австро-угорці, яких набагато менше, я зрозумів. Тепер співвідношення сил, там чоловік 50, тут бачите скільки є. Зрозуміло, що брусиловський прорив, він був просто приречений в нашому варіанті на перемогу цієї сторони. А це вони вулицею Межибужа і капрало Лінкс Айцвай, переміжаючи нашими зрозумілими ідіоматичними виразами і так далі, тому що німецької не на все вистачає. Але це брусиловський прорив 1916 року, який безпосередньо зав'язаний із Проскуровим. І, до речі, саме ось цей наступ, він супроводжувався великою мобілізацією тут, у Проскурові. Був мобілізований і тоді і один мій прадід, і наступне, що від прадіда тільки лише, ну це саме той, який побудував той, ту хату, в якій я народився, виріс і прожив половину життя, але він прожив там тільки 2 роки. Наступне, що від нього отримали, це була похоронка. От єдине, от, дійсно, немає от в мене в Одині таких похоронок Великої Вітчизняної, Другої світової. З Першої світової від прадіда є та похоронка. Ну, а у Проскурові, що ми маємо вже від того трагічного, драматичного 1917 року? Старий цвинтар і ось такий пам'ятник з таким от написом. Пам'ять лейтенанта Віктора Лоренса Едвардса. Це лейтенант англійського бронедивізіону. Що стосується цього бронедивізіону, продовжимо трошки наш квест. Можна вас попросити, ось там біля вас є полички з історичною літературою, трошки далі лівіше, оце полички. Знайдіть, будь ласка, книгу Аугуста Тірі «Пілігрими Великої війни». Книга, яка розповідає про бельгійський бронедивізіон. Чому про бельгійський, я кажу про британський, зараз ми це зрозуміємо. Дивіться, будь ласка, там є примірничок. Я це, я перевіряв. Можливо, просити допомогти, будь ласка. Вона таки, такого коричневого кольору корінець. Є, будь ласка. Так. Будь ласка, візьміть цю книгу і відкрийте сторінку 16-ту. І, будь ласка, один абзац, який починається з двох рядків оцих внизу. Прочитайте, будь ласка. Два рядки внизу починається. Лише восени 1917 року, знову побачив свої британські колеги, без зовсім інших обставин, хаосу, вступу російської армії до лишення. Калосі, так, тобто тут пишеться, що лише тільки 1917 року, тобто йдеться про те, що ще в бойових діях у Франції бельгійський бронедивізіон, про який розповідається книга, дуже захоплююче, я вам скажу. Це варто її просто можна читати і в день, і навіть вона повтається просто одним махом.
І пише автор про те, що зустрічаються ще 1915 року, вони зустрічаються у Франції з англійським Бродна-дивізіоном під командуванням Олівера Локера Лемпсона. І лише 1917-го за драматичних обставин вони знову з ним зустрічаються. А де зустрічаються? Зустрічаються у Проскурові. Тому що до Проскурова, і, власне кажучи, це і в Тірасполі частиною в Проскурові переїжджає цей англійський, ну це пізніше Тірасполь. Англійські бронедивізіони, ми бачимо ці автомобілі британського бронедивізіону, які бачили у Франції і бельгійці, які були у Проскурові знову ж таки разом. І що залишилося? Що один із тих, хто назавжди залишився у Проскурові, це лейтенант Віктор Лоуренс Едвардс, якого поховано на нашому старому цвинтарі на Кам'янецькій. Кілька років тому британська місія, яка займається пошуком і контролем за станом поховань британських вояків, де б це не було в усьому світі, вони виходили, вони шукали, знову ж таки, на наше товариство краєзнавців вони тоді вийшли, і дійсно були вони дуже втішені тим, що ця могила досі збережена. Дали всі матеріали про цю людину. Ну, що стосується нашого старого цвинтаря, там є, наприклад, ще один ось такий пам'ятник, але він стосується не британських, не французьких, не когось іншого, а саме цих російських авіаторів, які 1915 року розбилися не в бою, а у нас під Чорним островом. На жаль, імена невідомі, тому що, бачите, навіть таблички ось тут вже немає. Але це могила двох авіаторів, які розбилися на своєму аероплані. І авіація почалася саме, застосування бойової авіації почалося саме з Першої світової війни. Я би мав тут ще попросити знайти книгу «Спогади» Павла Скоропадського, 1917-1918 майбутнього гетьмана України. Але я не скажу, на жаль, на щастя, останній примірник цієї книги, який було дуже багато у книгарні, її сьогодні придбали. І єдине маю сказати, що Павло Скоропадський на 77-й сторінці там пише про те, що із Меджибожа, де він формував перший український корпус із 34-го армійського корпусу, тоді, ну це українізація армії, це окрема тема, яку ми будемо обговорювати 28 липня у Меджибожі на круглому столі «Українське військо 20-21 століття», то ось саме там, готуючи кадри нижчі офіцерські, готуючи прапорщиків, він пише про те, що у Проскурові я часто посилав своїх прапорщиків до Проскурова, де були французькі авіаційні ангари, і де вони, той порядок, який вони там бачили, він дуже добре впливав на їхню дисципліну. Тобто ще один момент, про який Павло Скоропадський пише у спогадах, що от на той момент французькі авіатори знаходилися у Проскурові. Ну, власне кажучи, що являла собою Перша світова ось ця авіація застосування? Це загалом це була війна вже, війна мас і війна технологій. Мобілізація, про яку я казав, за ну, так, поширеними джерелами було мобілізовано до лав армії 76 мільйонів людей. Скільки їх залишилося на полях тих битв? Це страшне, тому що це вже була війна технологічних м'ясорубок. І ось таких авіаційних. І ось, бачите, ми вже тут цілий комплекс. До речі, щодо квесту. Якщо хочете, наприклад, побачити дуже багато матеріалів про озброєння тих часів, я вас попрошу, будь ласка, хто мені допоможе. Ось там в відділі історичної літератури, там є такі книжки, які розповідають про становлення українського війська вже після 17-го року. Попрошу вас, будь ласка, подивіться, там є такі книжки і про авіацію, і про українських січових стрільців. Озброєння, адже озброєння, яке і вони мали, вони ж просто запозичували тих армій, в яких вони могли це взяти. І знову ж таки, тут ми, там от про січовиків, наприклад, там є про січових стрільців.
І от, наприклад, ті самі і сама, і оці, це бачите, кулемет для боротьби з авіацією. І протигази, вже в 1916-му застосовані бойові гази, отруюючі речовини. І ці самі ось каски, які от є, каски, вперше фактично вони застосовані для окопів, для того всього, саме у Першій світовій війні. Гармати абсолютно інші, і калібри, і боєприпаси, і все, що хочете. Тобто жорстокий, страшний 1914-1917 рік, а це 17-й, цей драматичний для буквально для всіх. І ось тут саме, я от розказую про такі речі, про війну і так далі, але у цей час от знаходиться, ось той час, от бачите, ось ця ікона. Ікона Казанської Божої Матері, як кажуть, аналогійного розміру і так далі. Ви бачите, що в неї трошки, як кажуть, пошкоджений, трошки відозмінений її риза і так далі, немає деталей, ніби вирізана і так далі. Ну, але ж, що стосується Проскурова і Першої світової війни, то найдивовижніше, що я маю вам розповісти, це саме історія цього образу, історія цієї ікони. Так, показ слайдів спочатку. Так, отже, це... Дійсно цікавий артефакт і незвичайний артефакт Першої світової війни. Загалом, ця ікона, вона от у тій хаті, яку побудував і не того, в якій пожив мій прадід, і в якій жилася моя родина, ця ікона завжди була у бабусиній кімнаті. Знаєте, завжди от так у бабусь такий от куточок, де там на такому куточку такий от домашній такий от іконостас. І оця ікона, вона завжди була в його середині. Я скільки себе пам'ятаю, то вона, як кажуть, вона була невід'ємним таким елементом хати і таких дивних дідуся-бабусі, які були ще такі, як кажуть, старосвітські і мали такі свої традиції. Ну і коли вже бабусі не було на світі, через якийсь час, я, ви знаєте, якось стоїть, не чіпають і так далі, але ж треба, ну, в кімнату, знаєте, тільки нежитлові кімнати, куди вже, знаєте, ніхто не заходить. Але щось мені захотілося цю ікону просто її привезти до ладу, просто її, кажуть, почистити, так от, пилючкою і так далі. Ну, я її все було, коли ще був студентом, але потім ця вся історія вона отримала розкрутку, коли я вже займався краєзнавством. Ну, от що вона собою являє? Оце вона її фото без ризи і так далі, без окладу. Сам оклад її датує за цими клеймами, ну, це пізнє таке письмо, бачите, письмо, ну, таке добре, кажуть, художественне, я кажу, живоподобне. Не зовсім, то не грецьке письмо, то не Візантія. Це таке от російське письмо, а судячи за клеймами, це не пізніше 1908 року вона була написана. Але найцікавіше було, коли просто протер пил на верхній стороні рами, ось тут всередині. Ви можете переконатися в тому, що та річ там є. Я показую вам фото. На фото, це на іконі, на рамі був напис. От бачите, цей напис тут є, він трошки збільшений і так далі. Напис подобрано 8 июля 1917 года в деревні Остров при відступленні із Галіції бомб, тобто бомбардіром. Бомбардір – це чин в артилерії, дорівнює єфрейтору, тобто нижній чин, такі, як кажуть, зразковий солдат. Здорівнює єврею бомбардіром Боліславом Клюковичем. Ну, деревня Остров, Галіція і так далі. Найдивовижніше. Острів, тобто польське написання, Острів – це село, яке зараз є передмістям Тернополя. Ви бачите його розташування і ви бачите його відстань від Хмельницького. Ну, а що було в ті дні, яке це було відступлення із Галіції? Що це таке?
Це був так званий наступ Керенського, який закінчився Тернопільським розгромом. Ми пам'ятаємо про прорив Брусилова, який починався так само з опорою на Проскурі, з базою у Проскурові. І цей наступ Керенського, це було таке бажання, ну тоді вже імператор звікся престолу, Росія вже буржуазна республіка, тимчасовий уряд Керенський керує і так далі. І на, але ж ви бачите, якщо згадаєте, що у нас на фронтах тих робилося, тієї Першої світової, фронти були, зайшли майже вже до Польщі туди сучасної, а потім під ударами німецьких і австрійських військ вони відкочуються назад на схід і фактично доходять майже до Збруча. І знову ж таки відчайдушна спроба Керенського, який є на той момент ну, головою всієї Русі, намагання повторити успіх Брусилова, тобто зробити прорив, відкинути австро-німецькі війська далі туди до Польщі. Цей прорив готується дуже потужно технічно. На деяких ділянках фронту, ну, знову ж таки нагадаю, фронт там далі за Збручем, а це ж все у нас тут запасні райони і так далі, все комплектування військ. Цей прорив готується на деяких напрямках, перевага технічна в силі і так далі над супротивником до 6 разів. Але є велике, але армія не боєздатна. Чому не боєздатна? Тому що в ній вже працюють більшовики, працюють на розвал, солдатські комітети. Та й не тільки більшовики, треба сказати, що тут і Центральна Рада, є, яка також є соціалістичною, і також у них є свої там моменти бачення і так далі. В армії майже владдя, безвладдя і так далі. Владу фактично в армії тримають комітети солдатські. Причому, хто їх взяв, чи більшовики, чи Центральна Рада, той по-своєму там бунтує. Будь-який наказ, будь-який крок, будь-яке що перед тим не виконується, а починається обговорення в комітетах. А будемо, не будемо і так далі. Офіцерів поставляємо, офіцерів знімаємо. Тобто армія через оцей весь процес є абсолютно недієздатною. І вона просто десь іде в бій, десь не йде в бій. Керенський сам особисто їздить до цієї армії, особисто агітує іти вперед, там жде вас земля і воля, всі діла, але знову ж таки нічого не виходить. І знову ж таки остання підготовка, як вона відбувалася. От, будь ласка, це остання підготовка. Священники вперед йдуть, благословляють бійців, там Керенський вже своє стояв. До речі, якщо я попрошу, знайдіть, будь ласка, не на цій полиці, а там, як ми бачимо за написом, вона своє, оцей момент походження, веде саме з тих місць, де готувався цей прорив Керенського. Ну, але чим це все закінчилося? Це закінчилося тим, що російські війська дійшли, ну дуже вирвалися, от, бачите, ось вона, ось є. Фотографії з цих видань і інших книг Августа Тірі, вони дуже допомогли дослідити, так би, проілюструвати історію, саме історію цієї, так кажуть, надбання ось цієї ікони. Так, так, от, ну ми вже знайшли, да, ми вже знайшли тут. Так, це ще була така книга саме серії отакої, як «Крила України», оце саме так, на периферії війни, на периферії війни бельгійський бронедивізіон, це більше такі ранні видання. Ну, а закінчується це тим, що війська заходять далеко за Тернопіль, але там до австрійські і німецькі війська сполучаються, дають такий удар, дають таке, так, там починається таке місиво, яке називається Тернопільським розгромом. 7, 8, 9 і подальші числа липня 1917 року – це є Тернопільський розгром. Це останній, це фактично, це крах російської армії в Першій світовій війні. Це загалом крах всієї тієї російської імперії. Це розвал повний. Це той, після чого вже не піднялися. Тоді вже активізувалися з однієї сторони більшовицькі сили в Києві, це сили українські, там, Центральної Ради і так далі, тому подібне, Росії після того вже не стало. І ось тут ми бачимо на цих фотографіях, це, до речі, ну, просто вже не хочу, я кажу, більше займати час, є навіть німецька кінохроніка тих
наслідків розгрому під Тернополем. Це просто кадри із тієї кінохроніки. І тоді ось це, а далі вже фотографії того, що там робилося. До речі, наступні тут також в цій книзі є ось ці фотографії, саме звідти з іншого видання вони взяті. Тобто це той бардак, той безпреділ, ці грабунки, це все кинуте, як відступає російська армія. Після того, маючи перевагу в силі, маючи перевагу в техніці, вона була там розбита, вона просто тікала через ту розагітованість більшовиками і так далі. Через те все. Розбита, бачите, оце от розбита, кинута, спалена техніка і так далі. А ось це фото спаленого ось цього палацу, воно є особливим. Я вам показую наступним слайдом фото того самого палацу, але за кілька днів перед тим. Це село Острів під Тернополем, звідки до Проскурова прийшла ось ця ікона. І ось на цих фото цей самий палац, але за кілька днів перед тим. І в ньому знаходиться штаб, туди прибув, оце офіцери штабу 11-ї російської армії. Вони прибувають туди із Кремінця саме на 7-9 вони по 8 липня там були. Навіть на 7-9, 6-8. 6 липня вони прибувають. Після того, щоб підтримувати цей наступ, потім починається цей розгром, війська тікають, просто прямо тупо тікають. І тікає звідти той штаб, який вже на 9 липня драпанув, знову ж таки переїхав на Кременець, де він був би до того, і, як пишуть, в Кременці, захопивши весь рухомий склад, все, що було, від'їхав куди? Від'їхав до, здогадайтеся, до якого міста? До Проскурова. До Проскурова. Ну, а обстановка військ, які відступають, ви бачите, що вони там потрошать вже буквально все, що можливо, і що все, що робиться. І от уявіть собі, що саме у тому, у тій паніці, у тому всьому, десь єфрейтор, бомбардир Болеслав Клюкович, як очевидно, римокатолик, але ось цю православну ікону він підбирає там 8 липня, подобрана в деревні Острів, і доставляє сюди до Проскурова. Як же вона опиняється у нашій родині? Ось це фото. Бачите, посередині це ще один прадід. Один загинув на Першій світовій, а це інший, який весь час тут був у Проскурові. Стефан Тимофійович, він був на ті часи, він був старостою парафії собору Різдва Богородиці. Ось саме от того, який от неподалік тут від нас. І я припущую, це тут не можна, напевно, сказати, але напевно, що той єфрейтор Болеслав Клюкович, він просто приносить цю ікону або до нього, або приносить до собору, де віддає її там. Тобто людина, яка навіть у тому хаосі, у тому всьому, не втрачає якихось своїх переконань, своїх почуттів. Знає, що те, що є сакральним, воно не має бути просто, як кажуть, розграбоване, пограбоване і приносить до проблеми. Зрозумієте, що дійсно її десь там далі в своєму солдатранці нести і так далі, в чому цього річні школи, це нереально. Він залишає тут. Якщо він передав до собору, то далі зрозуміло, що 1937 рік – це закриття собору. І тоді парафіяни розбирали по своїх ротах те, що не мало загинути. Ну, а, власне кажучи, ще одна ось ця деталь, це бачите, то, що немає тут прикрас, тут мають бути вінці, і то, що отак от зрізані ці оплатці зрізані, і тут зроблені такі от петельки для прикраси, хоча б стрічечкою, хоча б чимось. Це наслідок 1932-33 років. Це мої старші родини розповідали, що прикраси з цієї ікони знімала бабуся і несла їх тут. Бачите, ось цей будиночок зараз на тому місці Приватбанк, а тоді знаходився Проскурівський торг-сіл. І це ті фрагментики, які допомагали в 32-33 році вижити нашій родині. Ну
і свого часу от, я б публікував цю розвідку, навіть дослідженням я не можу поки назвати, тому що мені надзвичайно цікаво деталізувати. Добре, ясно, зрозуміло, що це відступ 11-ї армії. Саме 11-та армія відступала до Проскурова, саме сюди. Ну, зрозуміло, вся армія не була в Проскурові. Які саме підрозділи? Хто, де служив той Болеслав Клюкович? Хочеться хоч що-небудь узнати, поки що неможливо. Оце я все публікував, це у 2014 році у нашому науковому віснику Межибір була конференція, присвячена саме тим часам. Але, знову ж таки, ця публікація, вона не має ще однієї деталі, на яку я тоді не звернув увагу. Згадайте, будь ласка. Що написано на цій іконі? Цей напис подобрана 8 іюля 1917 року. 8 іюля. 8 липня за старим стилем – це 21 липня за новим. А 21 липня – це день надбання ікони Казанської Божої Матері. Ця ікона має два свята. Одне у жовтні, тобто я не пам'ятаю, як там це, але саме оцей день надбання – це 21 липня за новим стилем. Що ця історія, що ця церковна легенда розповідає? Що у 1579 році, власне, чому вона називається Казанська? У 1579 році, у цей день, ця ікона була знайдена, відкопана у будинку у Казані, знищений пожежею, вогнем. І, знаєте, я до містики загалом не схильний, я більше, як кажуть, факти і так далі. Ну, дуже цікава паралель, що саме в день ікони Казанської, надбання ікони Казанської Божої Матері, так само, як 1579 року, набувається цей образ і стає шанованим загалом не тільки там в одній чи іншій слов'янській державі, а загалом у Східній Європі він шанований. 8 липня, так само 8 липня, через скільки-скільки років у спаленій вогнем Першої світової війни, в спаленому селі Острів, так само підбирається і набувається ось ця ікона, яка приходить сюди до нас, до Проскурова. Власне, такі дивовижні, такі цікаві речі часом відбуваються у нашому житті. І певно, що загалом тих, можливо, поки не багатьох, але які можуть бути продовжені оцих моментів про історії Проскурова у Першій світовій війні і так далі, і так далі. Їх би не було, якби не просто цей предмет, ця річ, ця ікона, якби не цей напис, який спонукав до дуже багатьох ось таких от